Одна компанія не має таких проєктів, але дана компанія належить групі осіб, власників компанії, які займаються видобутком проєктами в інших галузях, в інших місцях, зокрема в Харківській області родовище нафти і газу. На даний час розробляється два родовища нафти і газу. Це українці, це українські представники, український бізнес. Ну, а хто вони? Можна назвати фамілії? Ви можете подивитися, там «Восток енергоресурс» компанія, «Нафтогаз енергопром» компанія. Ви можете подивитися в відкритому реєстрі там все. «Восток енергоресурс», «Нафтогаз енергопром» – це дві компанії, зокрема, які можу зараз зразу назвати, займаються видобутком нафти і газу в Харківській області. Є отримані спеціальні дозволи, працюють майданчики, буряться свердловини. А хрому більш ніде й немає. Я відповів на ваше питання. Діло в тому, що хромом в Україні займається тільки одна компанія. Побужський горонікельовий комбінат, який знаходиться. Я вважаю, що так видобувати, ну, мабуть, сьогодні вже неможливо. Тому, і ви знаєте, що вони не видобувають, а в основному завозять руду і завозять її за кордон. Тоді, коли наш регіон є руда, її можна брати, створювати робочі місця, платити державі податки за надра, які ми видобуваємо. Або краще будемо завозити з Африки, і африканці будуть отримувати за цю руду кошти. Ну давайте будемо так працювати. Дивіться, шахтний комплекс, будь ласка, покажи останній слайд. На сьогоднішній день ми розглядаємо два варіанти, як ви кажете, де зробимо дюну. Або ми зробимо її тут, або ми зробимо її отут. Під землею, це буде вертикальний ствол, під землею буде на горизонті 80 метрів пройдений горизонтальний ствол до рудних тіл, які будуть вибиратися. Я не поняв, це другий варіант, де? Ну, на території заводу. Краще всього, а отут. Бо тут є залізна дорога, і можна вивозити руду, ну не руду, а концентрат. У нас